Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У 1954 році Генеральна асамблея ООН рекомендувала всім країнам заснувати Всесвітній день дитини, який слід відзначати як День світового братерства і розуміння між дітьми та сприяння благополуччю дітей усього світу. Урядом було запропоновано самостійно обирати відповідну для цього дня дату. 20 листопада 1959 року Генасамблея ООН прийняла Декларацію прав дитини, а рівно через 40 років Конвенцію про права дитини. Тож щорічно весь світ відзначає Міжнародний день дитини 20 листопада. Сьогодні про це будемо говорити у прес-центрі «Відкритого» разом з консультантом юридичної клініки Університету митної справи та фінансів Марією Волковою. Марія, я вас вітаю. Права, які були задекларовані ще 20 листопада 59-го року, нам добре відомі. Це право і на ім'я, і на громадянство, сім'ю, освіту, виховання. А які реальні права має сьогодні дитина в Україні? По-перше, це право на охорону здоров'я і право на медичну допомогу. Це виявляється, наприклад, у програмі «Доступні ліки». Можуть брати участь у цій програмі і діти до 3 років, і діти до 16 років, які є інвалідами. По-друге, це, звичайно, право на базову середню безкоштовну освіту. Третє право – це на безпечне освітнє середовище, тобто проблема булінгу, яка наразі популярна, на жаль, в нашій країні відноситься до цього. І також право на участь у громадських організаціях, тобто діти віком від 14 років, вони можуть бути і засновниками таких молодіжних організацій. Також це право на виховання, на отримання усіх прав людини, проте з більш сильним захистом від держави. Якщо можна, трішки більш детально саме за право на здоров'я і про те, що ви сказали, як взяти участь у програмі? Тобто зараз ця програма, вона діє, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар відповідно до діагнозу видає електронне направлення, і за цим електронним направленням у аптеках, визначених у програмі, можна безкоштовно отримати ліки тим, хто цього потребує. Це і відноситься і до дітей. Сьогодні таке популярне поняття, як насилля в родині. Які обов'язки несуть взагалі батьки перед дитиною? Які наслідки можуть бути за їх невиконання? По-перше, обов'язок батьків, він рівний. Як і у батька, так і у матері. Вони повинні повною мірою виконувати ці обов'язки рівноцінно. Перше, це право на обов'язок забезпечення духовного, фізичного розвитку дитини, забезпечення її виховання, забезпечення реалізації її можливостей. Також батьки не повинні допускати, по-перше, насилля, якихось фізичних покарань, навіть психологічного насилля, тобто залишення одного в кімнаті навмисно, потім, наприклад, позбавляння якихось речей, гаджетів, якщо це має характер психологічного насилля. Також батьки повинні забезпечувати право на освіту, проте відповідно до потреб дитини і її фізичних можливостей, тобто батьки не повинні заставляти дитину сидіти над уроками до 12 години, якщо вона фізичного цього не може. А щодо насилля, на жаль, в нас законодавство вже визначає і домашнє насилля, є адміністративна відповідальність за це, кримінальна, і дитина більш захищена від цього, тобто існують такі механізми захисту, окрім відповідальності, це попередження батьків, усунення суб'єкта цього насилля від дитини, тобто чи дитину передають до її родичів, якщо таке трапляється, на жаль, в родині, чи до Центру психологічної реабілітації, чи до інших місць, які визначить служба для захисту прав дітей, тому що дитина, як найменш захищена особа, вона має отримати повний спектр цих гарантій, які позбавлять її турбот, коли хтось з сім'ї, на жаль, такі дії застосовує. З приводу того, які наслідки можуть бути понести батьки за невиконання своїх обов'язків? Щодо виконання обов'язків, якщо це не насилля, це, по-перше, дитина сама може звернутися до суду, якщо їй 14 років, вона може звернутися до суду з позовом про позбавлення батьківських прав. Чи є і адміністративна відповідальність за ухилення від виконання батьківських обов'язків. Також дитина чи сама звертається, чи у її законні представники, чи опікувальники звертаються, щоб захистити її права. І це може бути і прокурор, і можна зараз звертатися до Центрів безоплатної правової допомоги. Також, наприклад, якщо все ж таки застосовується насилля до дитини, це, по-перше, розслідування цього факту насилля, і, по-друге, вже при позові про позбавлення батьківських прав чи визначення способу проведення часу з дитиною, це буде також враховуватись, тобто усунути цього батька чи мати, яка застосовував домашнє насильство, від цієї дитини. З приводу, ви сказали у попередньому ще питанні, почали говорити з того, що батько і мати мають рівні права на виховання дитини. Що можна от сказати більш детально з цього приводу? Ну, якщо з практики, то, наприклад, при розлученні батьків, кожен з батьків, звичайно, якщо вони нормальні люди, вони хочуть проводити більше часу з дитиною. І, відповідно, постає питання якихось особистих відносин, і батьки мають застосовувати положення сімейного законодавства. Відповідно, ніхто з батьків не має усувати іншого з батьків від спілкування з дитиною. Це по-перше. По-друге, визначення місця проживання дитини. Тобто, якщо батьки розлучаються, то визначення місця проживання визначається у тому плані, що враховуються як інтереси дитини, так і можливості кожного з батьків. От, наприклад, у нас була така ситуація, що дитина виховувалася у родині матері і бабусі, а з чоловіком ця жінка вже не жила досить довгий час. Жінка працювала вихователькою у дитячому садку, вона мала невелику зарплатню, і одного разу чоловік начебто приїхав провідати дитину і забрав її до себе у іншу область. Чоловік був бізнесменом, він мав багато коштів, відповідно облаштував нормальні умови дитині, виділив окрему кімнату, а цього не могла зробити ця жінка. І, відповідно, він усував її від спілкування з дитиною. Це було порушення як її прав на спілкування з дитиною, так і порушення права дитини. І потім він звернувся до суду з метою визначення місця проживання такої дитини. І суд все ж таки визначив це місце проживання у нього, тому що він може забезпечити ці умови, забезпечити розвиток дитини повний. Проте, наприклад, з питанням спілкування з дитиною, участі у її вихованні, також можна звертатися до суду, якщо вас усувають від виховання дитини, не дають бачитися. Ви маєте, як батько чи мати, рівні права для цього, і, відповідно, суд може визначити участь у вихованні, тобто визначити чи години, чи визначити, що особа має право доступу до дитини у певний час. До речі, хочу повернутися до попереднього питання. Ми говорили про те, що дитина може звернутися до суду, якщо їй виповнилося 14 років. Що робити дитині, якій ще не виповнилося 14? Чи може вона, якісь у неї є права там звернутися до правоохоронних органів? Так, звичайно. Вона може звернутися до правоохоронних органів, вона може звернутися до органу безоплатної допомоги, до керівника навчального закладу, наприклад, де вона вчиться, до будь-яких дорослих, до її інших родичів. І відповідно, чи інші родичі можуть стати законними представниками її інтересів у суді, чи такою особою може бути прокурор у деяких випадках, чи це буде представник Центру безоплатної правової допомоги. Тобто інтереси дитини у цьому плані, вони все одно будуть захищені. Ну і, звісно, не можемо не підняти таке питання, як булінг та кібербулінг, тому що День прав дитини – це не тільки про взаємовідносини дитини у родині, це ще й про відносини дитини з іншими дітьми. І зараз таке поняття, як булінг та кібербулінг, стають все більш популярними, жорстокість між дітьми зростає. Як діяти з юридичної саме точки зору жертвам булінгу, їхнім батькам, які наслідки можуть чекати на агресора у цьому випадку? Так, на жаль, агресія серед дітей вона ще більше поширюється в умовах карантину, тобто коли більше використовуються засоби електронної комунікації, тобто і кібербулінг, він відноситься до булінгу. Щодо відповідальності, щодо механізму реагування, то у 2018 році було прийнято закон про саме відповідальність за булінг, і відповідно до цього закону були прийняті нормативно-правові акти, які регулюють саме порядок реагування. Якщо це відбулося у навчальному закладі, то дитина повинна звернутися чи до когось з дорослих, чи до вчителя, чи безпосередньо з заявою до керівника навчального закладу. Ця заява розглядається, призначається відповідне розслідування цього факту, тобто якщо це були якісь фізичні ушкодження дитині чи психологічне насильство, тобто повинна уповноважена особа на розслідування, вона повинна дізнатися про це, зібрати письмові пояснення осіб, які могли бути свідками. Якщо це був факт кібербулінгу, то важливим є і збереження електронних доказів, таких як скріншоти, таких як, наприклад, якісь аудіоповідомлення. Потім після цього розслідування призначається засідання комісії щодо розслідування цього факту булінгу, і відповідна комісія визначає, чи це було систематичне цькування, чи це був якийсь конфлікт. Якщо це було систематичне цькування, то комісія повинна звернутися до Національної поліції України, і вже розслідується цей факт булінгу вже Національною поліцією. І відповідно суд вирішує, чи притягати до адміністративної відповідальності, чи правопорушника, чи його батьків. Ну, зазвичай притягають батьків. І що особа, яка потерпає від булінгу, вона може безпосередньо чи звернутися до поліції, чи є такий механізм захисту, як освітній омбудсмен, і може звернутися до будь-якого з дорослих. І наразі багато існує в інтернеті матеріалів правопросвітницьких, і дорослий вже може самостійно визначити, куди, що порадити дитині. Хочу ще спитати з приводу булінгу по відношенню до педагогів або педагогів по відношенню до дитини, тому що, знову ж таки, часто бувають такі ситуації у школах, коли конфлікт, непорозуміння між вчителем, школярем, учнем отак переростає у систематичні якісь цькування. Як діяти у випадку, якщо, наприклад, вчитель цькує дитину або, навпаки, дитина якось неповажно відноситься до педагога? Ну, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, булінгом є цькування учасника освітнього процесу. Тобто учасником може бути як учень, так і вчитель. І для цього булера може настати адміністративна відповідальність. Тобто булером може бути дитина, і якщо так само збирається комісія за цим фактом у школі, так само передаються матеріали до Національної поліції, так само суд вирішує, чи є вина правопорушника. Якщо цим правопорушником є дитина, то, відповідно, її батьки, чи опікуни, чи законні представники, той, хто упустив цей момент виховання, і суд може призначити відбування адміністративної відповідальності у вигляді громадських робіт або штрафу на цих людей. Тобто педагог також захищений, і також він повинен повідомляти це чи керівнику навчального закладу, чи іншій особі. А якщо є булером педагог, то, відповідно, ця дитина повинна звертатися до посадових осіб, які вище за посадою за цього вчителя. Тобто до директора школи і так далі. Чи до соціального педагога, психолога. Якщо так підсумувати, що можна сказати про захищеність прав дитини? Сьогодні в Україні виконуються всі ці права, норми, які були і задекларовані, і реальні права. Наскільки сьогодні захищена українська дитина? Українська дитина, так, вона захищена цими законами, проте є проблемою виконання цих законів, ведеться робота у цьому напрямку. Останні 2 роки відбуваються якісь правопросвітні заходи, тобто щоб дитина могла мати знати свої права і знати, як їх захищати. І також щодо поліції, також удосконалюється робота працівників поліції, тобто проводяться тренінги для того, щоб поліцейські мали відповідно реагувати на такі випадки. У школах створюються спеціальні статути, навіть спеціальні колегії з розгляду таких питань. Також ведеться робота у напрямку покращення діяльності служб у справах дітей. Тобто, звичайно, є шляхи для покращення, але принагідно визначити, що така робота не зупиняється у цьому напрямку. Що ж, я вам вдячна за відповіді на всі запитання. Хочу зауважити, що дійсно є права у дітей. Не варто забувати, що є і обов'язки, але дуже важливо не тільки розуміти, що вони є, а знати їх, виконувати їх, дотримуватися їх. Тому я закликаю усіх наших глядачів, які зараз нас дивляться, якщо ви батьки, обов'язково проведіть з вашою дитиною таку, якщо можна сказати, правову бесіду, розкажіть їй про всі ці моменти, що вона має права, вона має обов'язки, як їх дотримуватися і виконувати. Сьогодні нам допомагали відповісти на запитання, які ж права є у українських дітей, консультант юридичної клініки Університету митної справи та фінансів Марія Волкова. Ще раз вам вдячні. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!